Досі вважаєте, що Mercury Elite Pro Dual Mini для сосок? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо Mercury Elite Pro Dual з хабом на три порти від компанії OWC. Давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, швидку інструкцію. Яєчний лоточок, шнурочок USB-A на USB-C, шнурочок Thunderbolt, шнурочок живлення і блок живлення. І саму ОВЦ-шку. Як і зазвичай від компанії OWC, ми очікуємо витончений дизайн. Це не виключення. Корпус повністю виготовлений з металу, має охолодження, не ковзайки і кілька портів. По портах маєте DC-шку для живлення, маєте два USB-A 3.2 і зі швидкістю 10 Гбіт в секунду, два USB-C 3.2 і крутілочку на строки вашого рейду. На коробці написано, що це хаб на три порти. І так і є. Один USB-C-шку ви втикаєте в ваш компуктер, і три порти у вас є на вихід. Всі три порти на вихід є швидкісними. Це є стаціонарним рішенням для вашого рейду. Всередину ви можете запихнути чи HDD-шник 3,5 дюймів, або SSD-шник на 2,5. Або і той. Якщо ви хочете урізноманітнити свій робочий процес стильним дизайном, великою швидкістю та надійністю, обирайте рейди від OWC. Рейди працюють як RAID 0, RAID 1 або як незалежні диски. Загалом ОВЦ-шки нам дуже подобаються. Стильний дизайн, велика швидкість та надійність. Це все про бренд OWC. Ми є офіційним представником ОВЦ-шок в Україні. На нашому сайті dreamtech.ua ми маємо великий асортимент. Замовляйте та будьте щасливі!